Як це не прикро, але пильність не варто втрачати навіть з добре знайомими людьми. На Одещині 29-річний молодик дротом задушив майже удвічі старшого товариша. Того фатального дня 54-річний мешканець міста Южного попросив молодшого колегу відвести його в інше місто, але пункту призначення так і не дістався. Мертвим його знайшли у лісосмузі. Що ж трапилося дорогою, перед якою спокусою не зміг стояти молодий звір? Історія, від якої мурахи шкірою. На моторошну знахідку в лісосмузі біля села Барабою натрапляє чоловік, що проїжджав повз. Водій помічає людське тіло, накрите курткою, і одразу викликає копів. Правоохоронці підтверджують найгірші побоювання. Нещасний вже не живий, і його точно вбили. Хто цей бідолашний? Вдалося з'ясувати швидко не лише, що це 54-річний мешканець Южного, а й з ким він спілкувався перед своєю загибеллю. Як встановили правоохоронці, які виявили небіжчика у лісосмузі біля села Барабой, чоловік попросив колегу відвести його до Болграду, де він хотів придбати автомобіль. Дорогою до Болграду між чоловіками спалахує конфлікт. Через що саме, поки невідомо. Але 29-річний Руслан вирішує провчити старшого товариша. Зупиняє авто, з багажника дістає дріт. І спочатку б'є ним приятеля, а потім накидує удавку на шию. І душить свою жертву доти, доки той не перестає дихати. У мене в багажнику тросик був, я його вдарив по куртці тросиком, щоб він успокоївся. І так вийшло, що пелена на очах, і потім вже зрозумів, що накинув на нього тросик і придушив. В посадці. Прямо в посадці? Так, накрив курткою, спугався і виїхав. Вочевидь, пелена спала швидко, бо чоловік одразу здогадався відтягнути тіло подалі від узбіччя, аби там його ще не скоро помітили. Телефон небіжчика теж забрав, ну і, звісно, усі гроші, що жертва мала при собі на купівлю авто. Щоб приховати злочин, він відтягнув бездиханне тіло від узбіччя, накрив курткою і, забравши близько 100 тисяч гривень і мобільний телефон вбитого, поїхав геть. Розшукали правопорушника в одному із сіл Одеського району у Родичів, де він переховувався. Уже в суді чоловік не такий говіркий. Робить вигляд, ніби навіть не розуміє, про яке таке вбивство йдеться. Що там трапилось у вас? Але ви таки вбили, ви визнаєте? Без коментарів. А чому без коментарів? Тому що суду не було. Але суда довго чекати не доведеться, бо ж чоловік сам у всьому зізнався. Його вже відправили в СІЗО на 2 місяці. За розбійний напад, поєднаний з убивством, молодик може втратити не лише свободу років на 15, а й усе своє майно.